Шановні колеги, всі голосували? Відкриваємо скриньку. Шановні члени комісії, дозвольте доповісти. Роздано бюлетенів 12, дійсних 12. За кандидатуру Пастух Лариса Іванівна – 9. За кандидатуру Прус Олеся Віталіївна – 3. За не підтримую жодного кандидата – 0 голосів. Привітати Ларису Іванівну. Хочу побажати їй творчості, натхнення, тому що я на зустрічі із колективом казала, не сприймає конкуренцію, а лише гарний стимул для особистісного зростання. Тому я дякую за те, що ви були зі мною впродовж конкурсу і тільки успіхів в вашій школі. Дякую. Колеги, що про те, що в конкурсі брали участь дві чарівні жінки, це була справжня джентльменська боротьба. Ми молодці. Дякуємо вам. Пані Олеся, ми вас бачимо лідером освітян міста. Дякую. Перспективі. Дякую. То комісія проголосувала чи ні? Дякую.
Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії, шановні присутні. Я Стократна Марина Володимирівна, кандидатка на посаду директора навчально-виховного об'єднання номер 23 міста Хмельницького. Пропоную вашій увазі перспективний план розвитку навчально-виховного об'єднання, орієнтований на підвищення якості освіти, оновлення її змісту і структури на основі кращих традицій, що склалися в закладі, і сучасних педагогічних технологій, спрямованих на формування конкурентоспроможного учня, оптимізацію механізму управління закладом, забезпечення єдності освітнього, виховного та педагогічного процесу. Розпочати хочу із висловом. Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. І треба міцно тримати її в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє. Всім відомо, що завдяки системі освіти держава виховує своїх громадян. Якісна освіта нині є однією з обов'язкових умов успішного існування будь-якої країни та характеризується не лише рівнем знань, умінь і навичок, а й якістю особистісного, світоглядного та громадянського розвитку майбутнього покоління. Щоб демократичні засади працювали у суспільстві, у школі важливо розвивати практичні навички співпраці, демократичної участі і критичного мислення. Важливо пропагувати і відповідні норми поведінки, демократичний стиль життя і демократичну культуру. З огляду на реформи нашої української освіти, перед колективом нашого закладу постало питання, як через школу сформувати у молодого покоління критичне мислення, креативність, комунікацію та командну працю. Тобто ті компетенції, які визначають їхній успіх у сучасному конкурентному світі. Саме тому у 2018 році колектив закладу долучився до всеукраїнської програми «Демократична школа», яка спрямована на підтримку системних демократичних реформ шкільної освіти в Україні. Адже реальна шкільна автономія, педагогіка партнерства, дитиноцентризм задекларовані у концепції нової української школи, реалізуються насамперед через практичне втілення цінностей демократії та прав людини у освітній процес, організацію діяльності школи та управління нею. Головною ідеєю демократичної школи є загальношкільний підхід, тобто залучення усіх учасників освітнього процесу. Всім відомо, що плануванням будь-якого процесу її передує аналіз. Ми проаналізували те, що було зроблено нашим колективом за останні майже 7 років. Визначили, які напрями хотіли би продовжити та покращити. За принципами демократичної школи до аналізу залучили усіх учасників освітнього процесу – учнів, батьків та педагогів. Адже у тісній взаємодії тільки цих трьох ланок заклад може досягти успішного результату. Під час обговорення питань у фокус-групах виокремили сильні і слабкі сторони нашого закладу. Найнеочікуванішим було те, що думки усіх трьох груп майже повністю збіглися. На слайді ви можете бачити результати проведеного аналізу. І крім того, я вважаю, що для успішної діяльності закладу необхідно розуміти, які вимоги ставить держава до випускника сучасної школи. У концепції нової української школи зазначено, що сучасний випускник повинен бути особистістю, інноватором, патріотом та володіти ключовими компетентностями. Планування діяльності закладу здійснювали відповідно до нормативних документів, концепції нової української школи, законів України про освіту, про повну загальну середню освіту та інших документів. Отже, відповідно нами були визначені напрями подальшої роботи. В основу реалізації плану покладено наступні принципи. Дитиноцентризм, наскрізний процес виховання, що базується на цінностях, педагогіка партнерства, академічна доброчесність, особистісна орієнтація та безпека. Навчально-виховне об'єднання номер 23 – це заклад освіти, де навчаються і виховуються діти від садочка до випускного класу. Заклад розташований у віддаленому, мальовничому, екологічно чистому мікрорайоні міста Хмельницького Книжківця, територія якого є приватним сектором. Заклад має давню історію. Цього року святкуватимемо 135-річчя. Тут цінують власні традиції та шанують сімейні цінності. У 2008 році було збудовано нове трьохповерхове приміщення школи. Класи оснащені новими меблями та обладнанням. В цьому ж році при школі було відкрито підрозділ дошкільного виховання. Дошкільні групи розташовані в окремих пристосованих приміщеннях. На сьогодні у закладі функціонує 11 класів по одному на паралелі та 3 групи дошкільного виховання – ясла, різновікова та старша. Значною мірою віддаленість мікрорайону має свої позитивні сторони, але водночас створює і певні проблеми.
Позитивним є те, що мікрорайон екологічно чистий, потік транспорту низький. Під час перерви діти знаходяться на свіжому повітрі на території закладу. Діти в більшості добираються до закладу пішки або доїжджають велосипедами. Громадським транспортом користуються лише вихованці та учні з інших мікрорайонів, таких по школі 16%, по садочку 14%. У 2013 році, коли я прийшла на посаду, наповненість закладу складала лише 61% від проєктної потужності. За моєї каденції наповнюваність закладу зросла на 33%. Однак ще є над чим працювати, адже при проєктній потужності 300 учнів цього року наповнені лише на 82%. Найменшим наповненням залишаються класи старшої школи. Середня наповнюваність початкових класів складає 26 осіб, школи другого ступеня – 22 особи, школи третього ступеня – 15. На виконання прикінцевих та перехідних положень Закону України про освіту до 2022 року мають бути переоформлені установчі документи закладів освіти з метою приведення їх у відповідність із цим законом. Законами України про освіту та про повну загальну середню освіту визначено типи закладів. Тому в майбутньому бачимо функціонування нашого закладу як гімназії, яка має бути у складі, буде мати у складі початкову школу та дошкільний заклад. Чому саме гімназія? Відповідно до статті 8 Закону України про повну загальну середню освіту, держава гарантує право дитини на здобуття початкової та базової середньої освіти у закладі, за яким закріплена територія обслуговування, на якій проживає дитина. А відповідно статті 31 цього ж закону, у гімназії передбачається наявність структурних підрозділів. Отже, відповідно до пріоритетних напрямків роботи, нами було визначено завдання, за якими ми будемо працювати. А для реалізації поставлених завдань я виокремила наступні вектори змін. Це освітня діяльність, педагогічна діяльність, освітнє середовище та управлінська діяльність. Отже, вектор освітня діяльність буде реалізовуватись за допомогою трьох проєктів: платформа успіху, виховання творчої особистості та партнерство школи і сім'ї. Перший проєкт – це платформа успіху. Цей напрям передбачає оптимізацію освітнього процесу, пошук та створення умов для всебічного розвитку і розкриття інтелектуального та творчого потенціалу учня, стимулювання творчого самовдосконалення дітей. Варто зазначити, що в закладі, учні закладу щороку є активними учасниками різноманітних конкурсів, олімпіад, змагань міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Маємо гарний потенціал, а тому планую в подальшому підтримувати таку активність, адже вважаю, що це шлях до самовдосконалення та саморозвитку. З метою відстеження динаміки навчальних досягнень здобувачів освіти, коригування результатів навчання та вивчення якості освітнього процесу, адміністрацією закладу буде здійснюватись і проводити системний моніторинг результатів навчання здобувачів освіти. Наступний проект – виховання творчої особистості. Виховний процес є невід'ємною складовою всього освітнього процесу і орієнтується на загальнолюдські цінності. Зокрема, це морально-етичні, такі як гідність, чесність, справедливість, турбота, повага до життя, повага до себе та інших людей. Соціально-політичні, свобода, демократія, культурне різноманіття, повага до рідної мови і культури, патріотизм, шанобливе ставлення до довкілля, повага до закону, солідарність, відповідальність. В закладі вже створена належна система виховної роботи, спланована за виховними орієнтирами. Інноваційні процеси виховання будуть спрямовані на розвиток системи самоврядування здобувачів освіти через розширення його функцій, оптимізацію виховної роботи з метою формування соціокультурної, соціальної, інформаційної, комунікаційної та інших компетентностей здобувачів освіти, розвитком значущих якостей, толерантності, креативності, дисципліни та відповідальності за доручену справу, реалізацію програми національно-патріотичного виховання з метою розвитку у здобувачів громадянської свідомості, поваги до національних традицій, свят, символів, формування активної громадської позиції. Хочу зазначити, що завдяки участі у проєкті «Демократична школа» вже протягом 2 років у закладі активно функціонує дієве, оновлене учнівське самоврядування. Учні зрозуміли, що вони є повноправними учасниками освітнього процесу. До їх думки дослухаються, з ними радяться щодо вирішення важливих проблем. Представниками учнівського самоврядування реалізовано ряд цікавих проєктів, які я планую підтримувати на постійній основі. Це День учня, День толерантності, благодійні акції, клуби за інтересами та інші. Шкільний колектив активно долучається до різноманітних всеукраїнських та міських проєктів та заходів.
такі як демократична школа, я вже згадувала, відкривай Україну, хештег марафон Speak Up Ukraine, енергоефективні школи, нова генерація, сортуй заради майбутнього, місто влада діти та інші. Наступний проєкт – це партнерство школи та сім'ї. Цей проєкт спрямований на покращення якості взаємодії батьків і педагогів для створення учня як особистості. Адже сьогодні сім'я відіграє важливу роль не лише у формуванні особистості дитини, а й суспільства цілому. Сім'я разом із закладом освіти створює той найважливіший комплекс факторів і умов виховного середовища, який визначає ефективність всього освітнього процесу. Наступний вектор змін – це педагогічна діяльність. І реалізовуватись він буде за допомогою проєкту «Сучасному учню – сучасний вчитель». Навчально-виховне об'єднання номер 23 має кваліфікований, молодий, творчий, відповідальний та згуртований педагогічний колектив. Оскільки заклад маленький та знаходиться у віддаленому мікрорайоні, були часи, коли ми гостро відчували нестачу педагогічних кадрів. Вважаю, що завдяки системній роботі адміністрації та комфортному психологічному клімату сьогодні маємо сформований сталий педагогічний колектив, який бережемо та активно підтримуємо. Порівно розподілилися молоді педагоги та досвідчені вчителі. Тому є кому вчитися і в кого переймати кращий досвід. На мою думку, сучасний вчитель – це учитель, який володіє новітніми методиками викладання і здатний реалізовувати педагогіку партнерства. Він повинен бути не просто учителем предметником. Це людина, яка постійно розвивається та самовдосконалюється. Однією з ключових компетентностей нової української школи є навчання впродовж життя. І якщо ми хочемо виховати таку компетентність у учнів, то повинні самі її проявляти. І лише успішний вчитель може виховати успішного учня. Я планую досягати удосконалення професійного зростання вчителів завдяки безперервному і систематичному підвищенню їх кваліфікаційного рівня через надання практичної допомоги педагогам в питаннях удосконалення теоретичних знань і підвищення педагогічної майстерності з боку методичної служби закладу, науково-методичного центру департаменту освіти, участі у різноманітних освітянських заходах, співпраці з Хмельницьким інститутом післядипломної педагогічної освіти, Хмельницькою гуманітарно-педагогічною академією, Національним університетом та іншими заходами. Впровадження педагогічної інтернатури, наставництва, сприяння формуванню власної професійної траєкторії кожного педагога, сприяння формуванню вмінь щодо узагальнення та поширення власного педагогічного досвіду, проведення вчителями уроків з використанням сучасних освітніх технологій, сприяння у володінні освітніми технологіями і методиками роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, сприяння вивченню нових освітніх технологій шляхом самоосвіти, участі у теоретичних семінарах, семінарах-практикумах, конференціях тощо. Слід зазначити, що серйозним викликом для усієї педагогічної спільноти стали дистанційне навчання в умовах масової пандемії. Не винятком були і педагоги нашого закладу. Результати показали, що наш педагогічний колектив гідно прийняв цей виклик, швидко зорієнтувався та налагодив освітній процес. Кожним педагогом створено власний сайт або блог, посилання на який розміщено на головному сайті закладу дистанційне навчання. Це дає можливість зручного доступу всіх здобувачів освіти і батьків до ресурсів навчання. Для адміністрації це зручний спосіб контролю за виконанням навчальної програми. Крім того, вчителі активно використовували і інші онлайн-технології. Проходили онлайн-навчання на платформах Едера, Прометеус, Наурок, Всеосвіта. Працювали засобами Zoom та Classroom, створювали власні Google-форми та презентації. Наступний вектор змін – це освітнє середовище. Комфортне, доступне та безпечне освітнє середовище – це умова успішності здобувачів освіти. Школа має бути дієвим осередком громади, місцем, де дітям не тільки хочеться навчатися, але й просто знаходитись. За наявності комфортних умов учасникам освітнього процесу будуть почувати себе зручно та захищено, успішно навчатись і навчати. Концепція нової української школи передбачає створення сучасного освітнього середовища, поліпшення матеріально-технічної бази для забезпечення умов якісної освіти. А ще це середовище вільне від будь-яких форм насилля та дискримінації, формування інклюзивного, розвивального та мотивуючого до навчання освітнього простору. Отже, освітнє середовище, напрям освітнє середовище буде реалізовуватися за допомогою проєктів «Рівні можливості для всіх», «Стоп булінг» і «Школа. Моя територія комфорту». Перший проєкт – це «Рівні можливості для всіх».
Сучасний заклад освіти повинен створювати рівні умови для освіти усіх учасників освітнього процесу. Впровадження інклюзивного навчання в закладі є однією із складових його розвитку і забезпечує гнучку індивідуалізовану систему навчання дітей з особливими потребами. В навчально-виховному об'єднанні вже 2 роки поспіль діє інклюзивне навчання. Маємо 3 інклюзивні класи, в яких навчається 3 дитини з особливими освітніми потребами. В таких класах акцент робиться передусім на соціалізацію учнів. Взаємодія між учнями з особливими освітніми потребами та дітьми з типовим рівнем розвитку сприяє налагодженню між ними дружніх стосунків, завдяки чому діти вчаться природно сприймати і з повагою ставитися до людських відмінностей, стають більш чуйними і готовими допомогти. Наступний проєкт «Стоп булінг». Конвенція ООН про права дитини вказує на те, що кожна дитина у всьому світі має право жити, рости і бути захищеною від усіх форм насилля. Проблема насильства є загрозою сталому розвитку суспільства в цілому. Тому одним з головних завдань нашого закладу є навчити дітей та дорослих безпечній взаємодії у освітньому процесі, а також захист дітей від насильства та зловживань з боку однолітків та дорослих, батьків, опікунів або працівників закладу. Освітній простір, вільний від булінгу, дає можливість для формування сильної особистості з такими цінностями, як толерантність, повага, підтримка, порядність, гармонійне спілкування та співіснування у суспільстві. За ініціативою учнів, вихованців гуртка «Рівний рівному», який вже 3 роки функціонує у нашому закладі, планує створити шкільний центр медіації. Наступний проєкт – школа «Моя зона комфорту». Якісна освіта неможлива без належної та сучасної матеріально-технічної бази. Завдяки підтримці міської влади, департаменту освіти, батьків та спонсорів закладу, власними зусиллями, за останні роки значно покращено матеріально-технічну базу нашого закладу. Здобувачі освіти забезпечені якісним харчуванням, учні старших класів харчуються за власні кошти. В закладі облаштована їдальня, яка вміщує 100 учнів. За ініціативою міської влади та за підтримки департаменту освіти цього року перейшли на нове харчування за меню Клопотенка. Хочу відмітити, що харчування учнів за власні кошти цього року збільшилося на 40% порівняно з минулим роком. В закладі створено безпечні умови для життя і здоров'я учнів, вихованців та працівників закладу. Забезпечено належні санітарно-гігієнічні вимоги, організовано навчання персоналу та здобувачів освіти з питань охорони праці та техніки безпеки. Проводяться практичні тренування щодо злагоджених дій в екстремальних і надзвичайних ситуаціях. Звичайно, є багато невирішених питань. На жаль, на території нашого закладу немає стадіону. Вчителі фізкультури під час проведення уроків на свіжому повітрі використовують стадіон мікрорайону. Позорочний час наші учні активно грають у футбол, а тому нам би хотілося мати в мікрорайоні сучасний спортивний майданчик. І ми сподіваємося, що найближчим часом він не з'явиться. Потребує заміни огорожі території ясельної групи, яка знаходиться віддалено від території школи. На прогулянковій території дошкільних груп відсутні тіньові навіси. Потребує приведення до вимог ХАСП харчоблок, оснащення сучасними засобами навчальні кабінети, ремонт приміщення різновікової дошкільної групи, оновлення бібліотечного фонду та створення сучасного інформаційно-ресурсного центру. Оновлення спортінвентарю, спортивного та ігрових майданчиків на території. Завершено встановлення відеонагляду. Продовження облаштування ресурсної кімнати, відпочинкових зон для учнів, кімнати відпочинку для вчителів. У зв'язку із карантином розглядаємо можливість створення open-air classroom для проведення занять на відкритому повітрі. Наступний вектор – управлінська діяльність, метою якої є забезпечення ефективного управління та належного функціонування закладу як складного механізму і цілісної системи. Тут я виділила 3 таких складових – організаційна діяльність, фінансово-господарська діяльність та енергоефективність. Отже, організаційна діяльність, оскільки маємо змінити тип нашого закладу, тому очікуємо рішення засновника, і відповідно до цього мають бути розроблені установчі документи, тобто тут переоформлення ліцензії. Розробка стратегії закладу, належна кадрова політика, забезпечення комфортного психологічного клімату, завершення роботи над розробленням положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, завершення розробки положення про академічну доброчесність, інформаційна відкритість, постійне оновлення вмісту вебсайту закладу, дотримання вимог статті 30 Закону України про освіту, ну і ведення власної сторінки у Facebook. Фінансово-господарська діяльність. Покращення навчально-матеріальної бази закладу напряму залежить від фінансування навчального закладу. Основним джерелом наповнення шкільного кошторису є місцевий та державний бюджети.
Але як я вже зазначила, ми маємо потужну підтримку міської влади та департаменту освіти. Але, звичайно, я розумію важливість залучення і інших джерел фінансування, а тому розвиваємо додаткові освітні послуги, маємо надходження від платного харчування, разової оренди спортивного залу, благодійну допомогу у вигляді матеріальних та нематеріальних активів, одержаних від установ, організацій та фізичних осіб. Я планую і надалі реалізовувати механізми залучення додаткових фінансових матеріальних ресурсів, активізувати участь у цільових соціальних проєктах, у грантових, вітчизняних та міжнародних проєктах, втілювати проєкти за допомогою краудфандингових платформ. Енергоефективність є одним з показників якісної роботи закладу. За моєї каденції у закладі були здійснені наступні заходи з енергозбереження. Замінено вікна на пластикові у спортивному залі, що дало підвищити температуру у приміщенні в холодну пору року з 12 градусів до 17. Часткове утеплення приміщення різновікової дошкільної групи. Як за бюджетні, так і за кошти спецрахунку проведена заміна люмінесцентних ламп на LED-освітлення, що зменшило споживання електроенергії в закладі. Планую продовжити цю роботу. Залишилось замінити ще близько 100 ламп. Хочу сказати, що протягом 2 років спостерігаємо економію електроенергії в межах 5%. Здійснюється систематичний моніторинг споживання енергоресурсів відповідно до концепції системи енергетичного менеджменту міста Хмельницького. До 2018 року частина закладу опалювалася власними газовими котлами. Було організовано і проведено роботи по підключенню вищезазначених приміщень до централізованої системи опалення. На сьогодні ми відмовилися від споживання газу. Оскільки відокремлені приміщення дошкільних груп опалюються електрокотлами, цього року запланувала проведення робіт з підключення приміщення різновікової дошкільної групи до системи централізованого опалення. Це дозволить зекономити приблизно до 30 тисяч в рік, це підрахунки відділу енергоменеджменту. З метою зменшення споживання електроенергії я планую замінити електроплити на індукційні. Одним з питань є зменшення споживання холодної води, і з цією метою заплановано встановлення аераторів на кранах і придбання посудомийної машини. Продовжимо моніторинг споживання енергоресурсів з метою недопущення перевитрат. Крім того, ведемо активну просвітницьку роботу серед здобувачів освіти та працівників щодо важливості енергозбереження. Учні і педагоги закладу долучились до всеукраїнського проєкту «Енергоефективні школи. Нова генерація» і є активними учасниками міського проєкту «Стартуй заради майбутнього». Що ж я очікую від реалізації поставленого плану? Це створення сприятливих умов для здобуття сучасної, доступної та якісної освіти відповідно до вимог суспільства, запитів особистості та потреб держави. Це висока професійна компетентність педагогів. Це високий рівень навчальних досягнень учнівської молоді, позитивний імідж закладу, конкурентоздатний випускник закладу, збільшення контингенту учнів. Наш випускник – це свідомий, активний громадянин нашого міста та України, який володіє ключовими компетентностями і наскрізними вміннями, які стануть у нагоді у сучасному світі. Має сформовану систему цінностей, орієнтація на які дасть змогу максимально самореалізуватися і активно діяти, приймати конструктивні рішення, бути конкурентно спроможними у різних сферах життєдіяльності. На завершення хочу зауважити, що сучасний заклад освіти – це складна система, яка динамічно розвивається та вимагає грамотного управління. Я впевнена, що зможу використати свої знання, вміння та набутий досвід для розвитку обраного мною закладу. Більшість згаданих проєктів вже мною розпочаті, тому я розумію, що потрібно робити, аби успішно їх завершити. У своєму виступі я була відверта щодо слабких сторін нашого закладу. Адже вважаю, що наступними завданнями, над якими я хочу працювати, це плідна робота пліч-опліч з моєю шкільною командою. На стіні одного з коридорів нашого навчально-виховного закладу ми розпустили зображення, яке ви бачите зараз на екрані. Кожен наш учень знає, що успіх приходить тільки до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. Пані Марино, скажіть, будь ласка, у мене декілька буде питань. Почну з завершення. Що для вас успіх? Успіх кожної людини свій, але вважаю, що успіх – це досягнення тих завдань, які людина перед собою ставить. Коли людина задоволена своєю працею,
І коли вона впевнена в тому, що вона робить для того, щоб... Ну, для того, щоб забезпечити своє життя і забезпечити життя тих людей, які знаходяться навколо них. Наталія, український сенс цього слова, все, що зазначив, встигаю. Дякую. Друге питання. В 2013 році ви обійняли цю посаду. Хто вам запропонував цю посаду в 2013 році? До цього часу я працювала заступником директора з навчально-виховної роботи в навчально-виробничому комбінації міста Хмельницького. Стояла в кадровому резерві. Мені запропонував обійняти посаду. Дякую. Так. І що для вас особисто громадянин з активною життєвою позицією? Це людина, яка включається активно у всі сфери життя нашої країни. Тобто він не просто спостерігає. Для вас особисто, не про когось, а для вас для особисто. Для мене особисто. Це не просто спостерігає, а висловлює свою думку щодо певних процесів, бере участь у певних діях, які відбуваються. Бере відповідальність на себе за свої справи і за те, що він робить, за свої результати. Ви є членом громадської якоїсь організації? Ні. Дякую. Ще запитання, колеги? Немає, немає. Я вам дякую. Дякую. Шановні члени комісії, дозвольте доповісти. Визнано бюлетенів 12, дійсних 12. За кандидатуру 100-кратна Марина Володимирівна проголосувала 11. За непротивною жодного кандидата – 1. Шановні члени комісії, ставлю на голосування питання щодо затвердження результатів таємного голосування і визначення переможця конкурсу складу директора навчального об'єднання номер 23 міста Хмельницького та визначення переможця конкурсу 100-кратної Марини Володимирівни. Порушення про питання перед департаментом освіти та науки Хмельницької міської ради щодо укладання з нею контракту строком на 6 років. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися, одна голоса. Я вам дякую і гарної вам праці. Скажіть, будь ласка, а як ви виступи здавали перед цим в школі, в інституті? Все ж так напружено, хвилюючись? Напружено, хвилюючись, дуже хвилююсь.